Гаджетуй до школи. Xiaomi Redmi 5A з 5-дюймовим дисплеєм всього за 2799 гривень в Allo та на Allo.ua. Повиліває поглядом вночі і вдень. Дивись 4 камери. Щоб вхопити суть. Злови саме життя. Передбач наступний рух. Huawei P Smart Plus дивує, сяє, чарує. В обычном формате 35 страниц и 124 иллюстрации.